Івано-Франківськ став черговим обласним центром, де Укрдержреєстр спільно з ОБСЄ та експертами Українського незалежного центру політичних досліджень проводять дводенний тренінг з питань реєстрації та звітності організацій громадянського суспільства. На його відкритті побували і наші кореспонденти. У минулому році вступив у дію новий закон про об'єднання громадян, який вніс зміни щодо процедури реєстрації та функціонування таких організацій. Моя задача – це допомогти людям розібратися в нових процедурах реєстрації громадських організацій, підказати, де є, можливо, підводні каміння, як його обійти, а також я буду говорити про ті нові права і можливості, які є в громадських організаціях, яким дав їм новий закон, і в тому числі питання господарського діяльності, статусу неприбутковості і так далі. Тобто, загалом місія цього семінару – це допомогти франківчанам, жителям області якомога легше і простіше створити громадську організацію, зареєструвати і розпочати успішну її роботу. Цей тренінг несе з собою базу теоретичних знань, відповідно також будуть практичні запитання. Перший день – це курс, все зв'язано з теорією, а другий день – це будуть більше практичні питання. Тут зібрані державні реєстратори з питань легалізації з Івано-Франківської області, також у нас будуть гості з Закарпаття, Чернівців. Івано-Франківськ – це один з центрів розвитку громадянського суспільства в державі, кажуть експерти. Місто має хороший досвід щодо фінансування різноманітних проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. І це, кажуть експерти, плюс. Але зазначають, що є і мінуси. У статуті міста погано прописані процедури громадських слухань, місцевої ініціативи та загальних зборів громадян. В місті Ужгороді, недалеко, для того, щоб громадяни подали проєкт рішення на розгляд міської ради, достатньо зібрати 50 підписів, 50 громадян. І подається, в місті Франківську треба зібрати 18 тисяч підписів. Хіба це відкритість? Для того, щоб ініціювати громадські слухання в Ужгороді, 30 підписів громадян. 30 громадян. Маршрутка вийшла, підписалися, все, громадські слухання про якість перевезення в місті Ужгороді. Якщо в Франківську це 9 тисяч підписів. Я зустрічаюся з міською владою, мені кажуть, ви знаєте, у нас дуже пасивна громада. Жодних ініціативи місцеві не подали, жодних громадських слухань не ініціювали, тому мусимо ми. Запитайте у місцевої влади, так у нас місцеве самоврядування будує стіну в місті Франківську між громадою і владою? Чи ми все-таки розбираємо цю стіну, яку ще Янукович набудував? А часу, щоб громада, спираючись на кращий європейський та вітчизняний досвід, змінила ситуацію, не так багато. Наступного року місцеві вибори, тому експерти вже нині закликають громадян до активності.